Відкриття пластового року вже незабаром. Українські пластуни намагаються бути найкращими. А вони виховують собі ті людські якості, які допомагають їм жити у суспільстві, інтегруватися в іноземних суспільствах. І взагалі сьогодні ми дізнаємося, чому ж ця організація одна з найпопулярніших у світі. Сьогодні в нашій студії Ольга Подгорнова, виховниця організації «Пласт Дніпро». Доброго дня. Доброго дня, пані Олю. Будемо говорити сьогодні про те, що ж зараз відбувається з організацією і чому зараз в світі почали дивитися трошки інакше на організацію «Пласта» в Україні. І я так розумію, що всі країни світу звертають увагу на те, що в Україні війна. І все ж саме через це якраз зміни деякі відбуваються. Так, Оля, розкажіть трохи. Так, саме через війну зараз підвищений інтерес до України і до таких організацій, які виховують українців. Чим наш «Пласт» займається вже більше 100 років. І, як завжди, на початку навчального року ми збираємося всі разом, щоб підвести підсумки таборового літа, щоб розпочати наш новий рік, подумати, які добрі справи ми можемо зробити, тому що саме це ми в наших дітях і виховуємо любов до України через такі маленькі справи, які нам по силам. І навіть наша найближча подія, яка буде в цю суботу, 30 вересня, відкриття пластового року, ми теж плануємо добрі діла. Цілу жменю таких добрих діл. Перше, ми, коли з вами влітку зустрічалися, я вам розказувала про табір, який ми готуємо з дітьми. І на цьому таборі ми робили безліч корисних речей. Ми робили різні поробки. І от зараз перед вами деякі речі з того, що ми вміємо. І наші діти підготували їх на продаж, на благодійний ярмарок. І ми збираємо кошти на формування аптечок для військових. Це такі ляльки-дзвіночки, намиста. Лялька, бачите, вона може бути підвішеною ось так, таким чином. І буде дзвонити обов'язково. Так. Ось так це буде виглядати. Але вона мотанка. Так, лялька-мотанка з дзвоником. Намиста, браслети, свічки, прикраси з епоксидної смоли, листівки своїми руками. Дуже-дуже багато всяких різних виробів, які вміють наші діти робити і приготували. На ярмарку буде вже все. Зараз тільки ми бачимо деякі зразки, але на ярмарку буде їх багато. Ось такі свічки теж гарні, можна запалювати. Це натуральний віск, так. Він буде і пахнути, і гарно виглядає як декор. І також ярмарок – це взагалі показ вмінь пластунів. І ще й корисна справа, тому що можна продати ці всі речі і закупити аптечки для військових. Так, ми маємо конкретні запити, маємо потреби, і саме на це ми збираємо зараз кошти. Плюс ми збираємо книжки дитячі для дитячих бібліотек з деокупованих територій. Теж маємо запит з тих районів. І наші діти приносять свої книжечки, якими вони готові поділитися. І ще одна така невеличка добра справа. В парку стоїть арт-об'єкт «Бронежилет», який, на жаль, вже пописаний крейдами, маркерами, там, чим завгодно, і купа сміття навколо. То ми вирішили теж його почистити, прибрати, і зробити чисто і красиво. Тільки для нас, а й для всіх, хто гуляє в цьому парку, відпочиває. Декілька справ одночасно пластуни будуть робити. Можливо, хтось ще буде долучатися до вас з такими ідеями, які допомогли би... Так, ми вже маємо запити на нашу подальшу спільну роботу, і ми завжди відкриті, приходьте, ми готові ділитися всім, чим знаємо, що вміємо. Чи додаються кожного року нові пластуни до вашої організації? Адже, треба сказати, що це така безкоштовна організація, тобто те, що ви робите, це ось як ви, наприклад, працюєте, це абсолютно безкоштовно. Це волонтерська організація. На волонтерських засадах. Ось у вас є окремо ваша робота, а ось ця діяльність, вона за покликом серця.
Звісно, що чим більше буде дорослих, тим більше дітей ми зможемо охопити. У нас кожен рік додаються новенькі. І зараз теж от на цьому відкритті у нас буде запис в гуртки. Але нам потрібні дорослі. І в жовтні місяці, 21-22 числа, в нас буде такий семінар для дорослих дводенний, де ми знайомимо з Пластом, з нашою методикою виховання, з нашими цінностями, з нашими традиціями, історією, і запрошуємо теж дорослих людей долучитися, познайомитися і доєднатися до нашої організації. Пані Олю, а чим організація особлива? Особливо це стосується української організації, тому що вона відрізняється від інших. Ось розкажіть тим дорослим людям, які, можливо, могли би стати і вашими колегами. Це є навчання через гру. Тобто все, що ми даємо, всі навички, діти засвоюють в формі гри, їм це цікаво, їм це легко, і це сприймається добре. Це життя в природі. І ми стараємося як можна більше мандрувати, тому що в природі є випробування, в природі розвивається відповідальність, самодостатність, самозарадність, ну там безліч якостей. І це праця в малих групах. Тобто от ті наші маленькі гурточки – це такі маленькі родини, і діти це цінують, і дорослі це цінують. Я вам більше скажу. Цього літа, коли ми на таборі зібралися вже з моїми старшими пластунами, їм по 12, по 13 років, приїхали ті, що там в Швейцарії зараз пластують, во Франції, в Австрії, звідки ще наші приїхали, з Німеччини, з Польщі приїхали. І в нас був вечірній вогник. Ми так сиділи біля свічечки, розмовляли. І коли вже розходилися, одна дитина каже, а давайте всі обнімемося. І це було так щемно, так. Ну, а вони як... Як їм там в тих скаутських організаціях? Вони там зірочки, вони там просто зірочки. Зірочки найкращі, а от від чого то залежить? Від виховання чи від якихось, можливо, ваших особливих навичок, якими ви ділитеся з цими дітьми, які до вас приходять? Наш осередок, він дуже душевний. І наші діти звикли до того, що вони от в центрі уваги. Але ж ви вимагаєте від них? Так, звісно. Вимагаєте щось робити. В кожного є своє завдання, чи вони можуть робити загальні ті завдання, загальні якісь навички? В них є проєкти, на яких вони вчаться щось організовувати від рівня там найменшого в своєму гурточку, найпростішого до складних речей. От, наприклад, на цих вихідних у нас була велика теренова гра для дітей новацького і юнацького віку. Організовував юнак. 14 років чи 15 йому. А з приводу тих нових дітей, новаки вже будуть ось якраз ближче до цієї суботи, вже будуть теж і новаки у вас. Що потрібно? Новенькі. Щоб, ну так, новак він стане після того, як пройде перший. Ні, новак – це вікова категорія, від 6 до 11 років. А новенькі можуть бути в різних категоріях? Так, абсолютно. Що треба новенькому знати, щоб прийти до вас і стати повноцінним учасником скаутського руху? Бажання, ну і спілкування українською мовою, звісно. Якщо дитина не знає, але хоче вивчити? В нас таких багато. І з часом всі навчаються, і дуже легко. Тому що в середовищі варяться в українському. Скільки часу вони проводять в Пласту і чи можуть вони розуміти, що саме це навчання їм дасть можливість потім стати успішнішими в звичайному житті, що це їм щось дасть, їх підштовхне на якісь важливі справи, що вони не загубляться в цьому світі. Щоб стати пластуном, отримати хусточку, так скласти заяву вступу, десь треба до 2 місяців занять. Щоб зрозуміти, що це моє, я тут лишаюся, я тут буду. А далі, хто скільки тут проведе часу, це вже залежить від нього. Навіть якщо людина виходить з Пласту, то ці навички все одно нікуди не діваються. І я от зараз зустрічаю там, скажімо, батьків, які мені кажуть, що от їх діти були в Пласті, і дякують, і кажуть, що це їм пішло тільки на користь. Вони і більш самостійні, і відповідальні, і легше приймають рішення,
і не бояться чогось нового. Так, це потім в житті дуже сильно знадобиться. А як ви зараховуєте дорослих до своєї спільноти? Адже дорослий також, мабуть, повинен пройти ті випробування, які повинні знати люди, аби вчити менших, аби мати ту величезну відповідальність, яка стоїть перед кожним дорослим. Ну, дорослі в нас бувають так, скажімо, двох категорій. Та? Ті дорослі, які виросли з пласту, і ті, які прийшли ззовні, з громади. Ті, що виросли, вони це вже знають, а для новеньких є навчання. От то, що я вам казала, 21-22 жовтня, це і буде перший такий етап навчання для новеньких. І далі вони вибирають собі, в якій сфері їм далі працювати, чи з меншими, чи старшими дітьми, чи робити якусь адміністративну роботу, чи якесь інструкторство брати. Тобто кожен вже дивиться, чим він може поділитися і в тому напрямку розвиватися і навчатися. А ви прийшли з пласту, чи ви прийшли як вже дорослою людиною туди? Мені вже багато рочків, і коли я прийшла, то в моєму дитинстві пласту на наших теренах не було. Ну, у 2007 році тільки організувався. В 96-му. От 96-97 рік це пласт Дніпрі постав. І я просто шукала компанію для свого сина. Спочатку я шукала собі компанію для мандрівок, дізналася, що є такі скаути-пластуни, і потім шукала компанію своєму сину, якому на той момент було тільки 3 рочки. От, і знайшла пласт. І в 3 роки дитина себе вільно почувала в цій організації? Ну, він доріс до 6 років, отримав хусточку. А можна так приходити з маленького віку? З якого віку взагалі ви берете? Зараз вже беремо з 3 років. Це є пташата, які займаються разом з батьками. І зараз ми знову відкриваємо таку пташачу групу. От, шукаємо в нашу компанію батьків з дітьми віком від 3 до 6 років. А що повинні вони там робити, вміти? Я вам скажу так, це, мабуть, більше для батьків забава. Тому що батьки формують таке своє середовище. Ну і плюс діти варяться в українському колективі. Угу. А старші, коли вони вже переходять? Від 6 років, так. І є, мабуть, якісь екзамени? Це називається таким цікавим словом змагання. Тобто є елемент конкурсу, елемент змагання, і вони в такій грі перевіряють свої знання, що вони це засвоїли, вони це вміють. Угу. Чи були такі випадки, коли дитина за якихось обставин не могла перейти на іншу вікову або такого групу? Не було. Поки що у нас такого не було. Ну, всі стараються, так? Так, звісно. Якимось чином ви виховуєте на кожну вікову категорію, ви знаходите, мабуть, ті правила, які повинні бути в цій категорії? Є. Розкажіть, будь ласка, про них. Вони називаються наші закони. Угу. У менших, у новаків є 5 точок закону, ми їх цікаво вчимо по ручці. От. І це є вірність Богові Україні. Вони знають, що вони українці від малку. Це слухатися батьків і виховників. Вони знають, що якщо дорослий сказав, дорослий, якому ми довіряємо, то це необхідно виконати. Це вміти робити добрі справи. І не чекати за них ніякої винагороди, ні цукерки, ні грошей, нічого. І навіть можна про них не розказувати. Це, що у нас там лишилося, бути чесними в грі і ставати щодня кращими. Тобто щодня така робота над собою, над своїм характером. Оце такі простенькі закони, якби такі сходинки, по яким ми йдемо і навчаємося бути кращими. Ну, це ж закони для усіх, на усі випадки. Так. Тобто це такий загальний закон. Так. А чи додаються іще правила, якщо дитина стає старшою? Так. Там аж 14 точок закону. Пластун словний, сумлінний, точний, ощадний, партерський доброзичливий, любить красу і дбає про неї. Ну, і вони все це повинні виконати обов'язково. Чи вони просто для себе це розуміють починають просто жити саме за такими законами? Це праця над своїм характером. Угу. А чи потрібно виконувати ще щось, якісь є, наприклад, завдання на кожну вікову групу, без яких дитина не зможе перейти в іншу? Це така програма індивідуального росту, називається вона
юнацька програма «Проб і вмілостей», де є прописані різні точки, які дитина має знати. Наприклад? Наприклад, знає, хто є патроном свого куреня. Тобто в нас всі діти юнацького віку об'єднані в курені. От у нас в Дніпрі хлоп'ячий курінь імені Дмитра Яворницького, дівочий курінь імені Галі Мазуренка. Тобто хлопці, дівчата мають знати, що це за особистості. Зловіть на вулиці людину, спитайтеся, хто такий Дмитро Яворницький. Ну, може, слава Богу, після того, як проспект перейменували, трошки більше знає, а так? Угу. Тобто ви оце, ну так, це основа, звичайно ж, якщо вони хочуть далі йти, то вони повинні це знати, ну і тим більше, якщо вони називаються таким ім'ям, то зрозуміло. А що ще, окрім того, як вони формують себе, як вони працюють над характером, над своїми здібностями, що ще вони повинні вміти і знати точно вже, і відрізнятися, і бути саме скаутами, саме пластунами, кращими за інших, можливо? Це життя в природі. Безумовно, тому що тут безліч викликів. І це от вміння приймати рішення, бути самостійними, от тут теж дуже сильно формується. А чи є такі випадки, коли дитина приходить зовсім така, вона не вміє спілкуватися, вона, можливо, стидається, можливо, вона чогось десь в своєму житті не змогла, наприклад, соціалізуватися? З часом виговориться. У нас безліч таких дітей, які прийшли такі тихенькі, ну, не знаю, сірі мишки, але з часом у нас є от наші вогники, так, коли ми запускаємо свічку обговорення, і кожен там має щось сказати. Спочатку діти можуть просто мовчки передавати свічку, але все одно колись він відкриє рота та й скаже щось. І так от в нього формується звичка говорити. Говорити спочатку в своєму тісному колі, а потім на загал. І людина розкривається, розкріпощається і легше спілкується. А Оль, скільки ви вже років віддаєтеся пластові? З 96-го, скільки? 27. Ну так, багато вже років, так? 20. Можна сказати, з самого початку. І як пласт розвивався у нашому місті? Чи можете ви сказати, що ось були такі роки, коли насправді це був такий розквіт пластового руху, що справді в Дніпрі вже була така робота між самими учасниками і взагалі на загал ви більше почали виходити і про вас знали? Ну, десь так, скажімо, 19-й, 20-й, 21-й, от перед ковідом, перед війною саме от. Угу. А зараз, ось у війну, чи додаються учасники, чи приїздять з окупованих регіонів до вас, і чи більше стало зараз? Ну, багато виїхало, і дітей, і дорослих, але так само багато і додалося. В минулого вересня прийшли новенькі, які цей рік вже з нами, рік відучилися. Зараз ми теж маємо списки новеньких. З деякими ми познайомилися от на тереновій грі минулої неділі, з деяким будемо знайомитися от зараз, в суботу, на відкритті року. Є нові люди, є переселенці теж у нас. Угу. Як всюди. Ну і останнє питання, які важливі людські якості виховує саме скаутство, саме пластуни, що вони мають, що вони несуть в собі? Так найважливіше. Ну, мабуть, що це все ж таки наші цінності, це є любов до України і то, що у нас записано в трьох головних обов'язках – бути вірним Богові Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом, тобто саморозвиток. І саморозвиток. Так. Ну, такі чудові, насправді, закони, які є, які прописані. І зараз вже Україну хочуть ось до 30 вересня, щоб вона перейшла до Європейського скаутського регіону. Так? Так. Це мабуть, так і буде. Угу. Сподіваємося. І Україна вже буде мати, мабуть, більше можливостей, так? Це обмінюватися досвідом з європейськими країнами і взагалі, щоб наш український рух скаутський, щоб він мав розвиток і щоб діти могли спокійно навчатися тим навичкам, вмінням і розуміти, що у них є ті найголовніші закони, які потрібно дотримуватися. Дуже дякую вам. Дякую. Ольга Подгорнова сьогодні була в нашій студії, виховниця. І я сподіваюся, що справді більше людей ви зможете навчити
таких важливих цінностей, про які ми сьогодні говорили. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.